Вітаю в ефірі прогноз погоди. Мудреці кажуть, справжнє призначення вашої подорожі не місце на карті, а новий погляд на життя. Тож, незалежно від пори року, пам'ятайте, щасливими можна бути щохвилини. А у нас середина робочого тижня, яким буде четвер, дізнаємося уже зараз. На заході країни триматиметься хмарна погода, ранок і день в Івано-Франківську очікується хмарний, а вечір має бути ясним. На цій території буде сухо із максимальними позначками плюс 2 та плюс 7. Небо в Чернігові буде ясним недовго, вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до кінця дня. Ніч і ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується невеликий дощ зі снігом, який до вечора повинен закінчитися. Вночі температура повітря знизиться до 2 тепла, вдень прогріється лише до плюс 4. Тепер про погоду у Києві. Хмари, які з'являться на небі вранці та протримуються в столиці майже весь день, увечері покинуть цю територію, не залишивши жодного сліду у вигляді опадів. Кияни відчують від 2 до 6 тепла. А зараз важлива інформація. Обирайте ефективний спосіб очищення води. Адже вода повинна бути корисною. У спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. «Акваторія» – чиста вода. Здорова сім'я! Знову звернімося до погоди. Хмарна погода до самого вечора буде триматися і в Одесі, але опади тут не передбачають. Максимальні позначки за добу становитимуть 6 і 10 тепла. У Луганську хмарна погода протримається весь день. Протягом усього дня очікується сильний дощ, який послабшає лише увечері. На цій території триматимуться позначки 2 тепла вночі і плюс 9 вдень. А магазин «Султан» оголошує приємну новину. 12 листопада – відкриття нового магазину. Розкішні подарунки з нагоди відкриття. Знижка на першу прикрасу 15%, на другу – 30%, на третю – 50%. Також додатково отримайте знижку 10% до дисконту. Ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». А ми продовжуємо дізнаватися про новини синоптичні. Мешканцям Харкова протягом усього дня прогнозують хмарне небо, вночі очікується сильний дощ зі снігом, вранці – дощ. У другій половині дня опадів не передбачається, повітря холодне до 1 тепла вночі, вдень прогріється до плюс 7. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою, дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Полтавцям обіцяють від 4 тепла вночі і до позначки 8 із знаком плюс вдень. За будь-якої погоди магазин «Білий дім» бажає тепла та затишку у вашій оселі. В магазині «Білий дім» – кращий вибір якісних бавовняних та бамбукових рушників, який задовольнить кожного покупця. Для дому чи на подарунок, окремо чи в комплекті вирішувати вам. «Білий дім» з любов'ю до вас та вашого дому. А тепер дізнаємося і про Кременчук. Сонце завтра рідко показуватиметься. З-за хмар вночі та в першій половині дня очікується дощ. Мороз не обіцяють, поки що триматимуться плюсові показники, плюс 5 вночі та плюс 9 вдень. Відчуємо західний вітер із силою 3,9 метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме 751 міліметр ртутного стовпчика. Такий прогноз маємо на цей четвер. Бажаю вам позитивного нового дня. Пам'ятайте, осінь – не привід сумувати. Помічайте прекрасне, і тоді вашим супутником завжди залишатиметься хороший настрій, незалежно від погоди за вікном. З вами Юлія Лавренко. До зустрічі у студії.